Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Як ООН може допомогти Україні з Кримом? Вся міжнародна система, вона сьогодні живе в рамках цих резолюцій. Військові навчання в Криму і біля Криму. До чого готуються Україна і Росія? Холодна війна на сьогодні виходить на совершенно новий рівень. Росія в Криму прагне знищити самобутність українців і корінного населення півострова – кримських татар. Про це заявив представник України при ООН Сергій Кислиця на дебатах щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України, що тривали цього тижня в Генасамблеї ООН. Він, зокрема, звернув увагу на те, що з початку окупації на Кримський півострів переселилися вже 500 000 громадян Росії. І у цілому в Криму за останні 7 років змінилося 25% складу місцевого населення. Голова української ініціативи «Кримська правозахисна група» Ольга Скрипник розповіла Крим Реалії, яке значення мають такі дебати. Цель была как раз, во-первых, узнать о том, какое реальное состояние сейчас. Ну и второе, это, в принципе, вопрос, который сейчас актуален, это консолидация усилий, в принципе, поддержка Украины в дальнейшем, в том числе и поддержка Крымской платформы, которая была инициирована в прошлом году и Министерством иностранных дел Украины. И, в принципе, в прошлом году президент озвучил и призвал, да, поддержать Крымскую платформу в рамках как раз Генеральной Ассамблеи ООН. И это одно из мероприятий, которое последовательно идет к тому, чтобы объединить страны вокруг Кримської платформи для рішення, в тому числі, проблеми прав чоловіка. Кримська платформа – це ініціатива, що має розпочати роботу вже цього року. Міжнародна. Україна запрошує до участі в ній інші країни. Глобальна мета – деокупація Криму. Але поки цього не станеться, планують зосередитися на актуальних питаннях, зокрема, пов'язаних із випадками порушень прав людини. У Кремлі раніше заявляли, що робота Кримської платформи не матиме жодних наслідків. Мовляв, запитання, чи Крим не існує – це частина Росії. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав в інтерв'ю «Голосу Америки», що позиція Росії в цьому питанні є дуже показовою. Задоволений тим, як ця ініціатива розвивається. І другим свідченням того, що ми рухаємося у правильному напрямі, є той факт, що ми вже відчуваємо спротив Росії і їхні дії, які мають на меті дискредитувати Кримську платформу прямо на злеті. В жодному разі ми не хочемо, щоб Донбас відійшов в тінь, але занадто довго питання Криму перебувало на периферії. Став час поставити його в центр, тому що насправді це два рівнозначних елементи російської агресії проти України. Під час дебатів у Генасамблеї ООН цього тижня представник України Сергій Кислиця закликав міжнародну спільноту посилити політичний та санкційний тиск на Росію, що окупувала частину української території. Заступник представника Росії в ООН Дмитро Полянський натомість заявив, що Україна, цитую, «не поверне жителів Кримського півострова», а сама ООН нібито відривається від реальності. Дипломат із України, однак, наголосив, що Генасамблея ООН, цитую, «не приймає і не прийме російську мантру про те, що справа Криму закрита». Російський політолог Юрій Нісневич критикує ООН. Він вважає, що ця організація не здатна вирішувати конфлікти. По-моему, организация ООН вообще потеряла какое-либо реальное влияние, за исключением, может быть, одной вещи, которую она продолжает делать довольно эффективно, это гуманитарная помощь. Во всем остальном, мне, например, Организация Объединенных Наций напоминает такую большую песочницу, в которой каждое государство со своим совочком, со своими там куличиками лепит то, что ему хочется. Диалогов никаких там не происходит, решений там в этом смысле никаких не принимается. Организация Объединенных Наций была создана сразу после Второй мировой войны. В какой-то степени она была эффективна вот в том миропорядке, биполярном миропорядке, который читал после Второй мировой войны. Миропорядок меняется. Колишній представник президента України в Автономній Республіці Крим, юрист-міжнародник Борис Бабін, однак вважає, що ООН нині – головний майданчик для обговорення кримського питання. Російська Федерація, звісно ж, злоупотребляє своїми можливостями в Організації Об'єднаних Націй, включає право вето в Совете Безопасности ООН, якого на самом деле у Російської Федерації нет, но на даний момент пока вот мы живем в таком статус-кво, когда по советской квоте, как говорится, представители Российской Федерации, занимая там место, блокируют любые инициативы, в том числе и связанные с российско-украинской войной. Понятно, что эта ситуация временная, рано или поздно она будет разрешена, но даже в такой ситуации мы понимаем, что
любые обсуждения крымского вопроса в ООН крайне болезненны для Российской Федерации. Они могут говорить что угодно, но само обсуждение говорит о том, что существует проблема. Во-вторых, именно в рамках ООН принято достаточно большое количество резолюций Генеральной Ассамблеи по Крыму. Вся международная система, существующая сегодня, существующая с 1945 года, она сегодня живет в рамках этих резолюций. На тлі подій цього тижня, 26 лютого, Україна відзначила День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. У цей день, 7 років тому, в Сімферополі відбувся найбільш чисельний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Уже наступного дня, 27 лютого 2014 року, російські військові захопили будівлі парламенту та уряду Криму. Ви слухаєте «Крим Реалії». У березні українські десантники проведуть свої навчання неподалік адміністративної межі між Херсонською областю і тимчасово окупованим Кримом. Як розповів агентству «Укрінформ» командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв, метою навчань буде вдосконалення спроможності вчасно та адекватно реагувати на військову небезпеку як із повітря, так і з морського узбережжя. Тоді ж у березні на полігоні ОПУК у Криму заплановані навчання російських десантників. Зокрема, російські військові будуть відпрацьовувати висадку на необладнане морське узбережжя з великих десантних кораблів і оборону морського узбережжя від висадки морського десанту умовного противника. Російський військово-політичний експерт Юрій Федоров звертає увагу на те, що російські навчання будуть відбуватися за участі десантно-штурмового Кавказького козачого полку зі Ставрополя і артилерійського полку з Анапи. Это профессиональные военные воздушно-десантные войска. Я бы особо упомянул, что это десантно-штурмовая дивизия. А разница в том, что вот эти десантно-штурмовые части и соединения – это сугубо наступательные части, которые тренируются частично вот по программам спецназа. Это очень опасный вид войск, и если эти учения проводятся в Крыму, и если, значит, там планируется высадка на морском побережье, ну а морское побережье, естественно, это морское побережье Украины. В Москве, к сожалению, вопрос о военной операции или военных операциях против Украины, он, видимо, не снят. И военные учения, они всегда свидетельствуют о том, каким войнам, каким операциям готовятся те или иные виды войск или те или иные соединения. Раніше цього року у Службі зовнішньої розвідки України повідомили, що загроза вторгнення Росії з боку окупованого Криму зберігається. У Кремлі натомість минулого року називали розмови про це штучним нагнітанням антиросійської істерії в Україні. Однак російський експерт Юрій Федоров вважає, що президент Росії Володимир Путін непередбачуваний. Вспомним, он неоднократно предпринимал шаги, о которых никто не мог раньше даже предполагать. Я вот вспоминаю ситуацию где-то в конце 2013, в самом начале 2014 года. И если бы вы тогда спросили экспертов, я думаю, что 90% людей, действительно разбирающихся или разбиравшихся тогда во внешней политике России, сказали бы, ну что вы, о какой войне с Украиной может идти речь? Это все фантазии, это все сказки. Это какие-то городские сумасшедшие там на Западе бегают. Теперь о ситуации в мире в целом. Ни о какой разрядке напряженности речь не идет. Наоборот, мы можем говорить, что холодная война, которая началась между Россией и Западом после 2014 года, она сегодня выходит на совершенно новый уровень. До какого уровня она может дойти, это мы можем только предполагать. Керівник Українського центру військово-правових питань Олександр Мусієнко звертає увагу на те, як змінилася українська армія за останні 7 років. Якщо річ буде йти тільки об атаці з анексованого півострова, то потенціал там є. Тому що українські вооружені сили постоянно проводят военные учения, начиная с 2015 года, регулярно, по несколько раз в год, разные рода и группы войск отрабатывают различные планы. Это не говоря уже о международных учениях, которые проходят со странами-партнерами НАТО и не только. Но вот если может быть комплексное наступление, это гораздо, скажем так, опаснее. Директор Українського інституту зовнішньополітичних досліджень Григорій Перепелиця вважає, що перспективи подальшого озброєння Криму Росією загалом не втішні. Росія готується до ведення війни в форматі регіонального конфлікту. Не тільки проти України, а й проти НАТО в цьому регіоні.
цим нарощуванням Росія і змінила баланс сили в Чорноморському регіоні на свою користь. Крим тепер стає не тільки таким бастіоном, а й потужною силою для проекції російської сили на весь Близький Схід і на весь Середземноморський регіон. Туристичний рай уже нікого там не цікавить. Там буде введений відповідно режим контролю, який існував в часи Радянського Союзу. Уже Крим в себе втратив як туристична мека. Наприкінці минулого року Генасамблея ООН схвалила оновлену резолюцію щодо мілітаризації Криму. У ній ООН закликала Росію негайно і беззастережно вивести свої збройні сили з Криму, оскільки їхня присутність там, цитую, суперечить суверенітету, політичній незалежності і територіальній цілісності України, підриває безпеку і стабільність сусідніх країн та європейського регіону. Далі у програмі. Який сенс у санкціях проти кримських вишів? Російська Федерація не намагається говорити, що окупація – це ніякої не преступлення. Леся Українка і Крим. Що поєднувала письменницю із півостровом? Вона тут знайомиться зі своєю такою великою любов'ю. У списку санкцій Ради національної безпеки і оборони, що 19 лютого ввів у дію президент України, опинився й Севастопольський державний університет. Це навчальний заклад, що з'явився в Севастополі після початку окупації на базі низки українських освітніх установ. Санкції запроваджені на 3 роки і передбачають, зокрема, блокування активів та припинення наукових і освітніх контактів. Ректор Севастопольського держуніверситету, російський політолог Володимир Нечаєв, із цього приводу заявив, що його установа не провадить антиукраїнську політику. Водночас, на думку Нечаєва, той факт, що університет потрапив в український санкційний список, є, цитую, визнанням значущості вишу і його досягнень в науковій сфері. Кінець цитати. У травні минулого року президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти Кримського федерального університету. Це ще один виш, який з'явився у Криму після початку окупації на базі Таврійського національного університету та ще цілої низки українських освітніх і наукових установ. Колишня координаторка Офісу з розробки гуманітарної політики, співзасновниця благодійного фонду «Восток-СОС» Олександра Дворецька вважає такі санкції доречними в умовах, коли Україна намагається протидіяти зусиллям Росії легалізувати окупацію Криму. Російська Федерація не пытается говорить, что оккупация на самом деле это никакое не преступление, что все нормально, и в том числе показывая это через какую-то культурную жизнь, научную жизнь, образовательное пространство, используя это для отбеления своих преступлений. Конечно, представление людей из Севастопольского университета или Крымского с надписью «Запятая Российская Федерация», оно интегрирует Крым в такой российский нарратив и в российское информационное пространство в мировом научном сообществе. Логика санкционной политики – это призыв в первую очередь поменять политику, а не какое-то уголовное преследование или наказание. По этой причине и вносятся. Очільниця освітнього напрямку Української гельсінської спілки справ людини Валентина Потапова нагадує, що дипломи, які отримують випускники вишів окупованого Криму, Україна та її західні партнери не визнають. В различные общественные организации, в приемные стало обращаться большое количество выпускников вот этих вузов за консультациями, каким образом можно обменять крымские дипломы на дипломы, которые признаются во всем мире. Потому что непризнание этих дипломов, в общем-то, затормозило такую образовательную траекторию выпускников, которые, к сожалению, не могут принимать участие в международных магистерских программах, которые, к сожалению, не могут устроиться с этими дипломами на работу. И что самое интересное, что они с крымскими дипломами даже не могут устроиться на работу в ведущие российские компании, особенно те компании, которые имеют иностранные инвестиции. Підконтрольні Росії адміністрації таких вишів публічно заявляють про те, що мають програми міжнародної співпраці та що іноземні студенти, як і раніше, навчаються в Криму. У серпні минулого року Крим Реалії поспілкувалися з підприємцем із Індії, який допомагає індійським студентам легалізуватися після навчання в Криму. Він розповів, що, наприклад, до медиків, які навчалися в Криму, в Індії запитань не виникає, якщо по поверненню вони складуть в Індії спеціальний профільний іспит.
Володимир Казарін – ректор Таврійського національного університету, що у зв'язку з окупацією Криму наразі працює на материковій частині України. Казарін упевнений, що реальна ситуація з міжнародною співпрацею в підконтрольних Росії кримських вишах відмінна від публічних заяв на цю тему. КФУ попробовал договориться с Кембриджем, это раньше у нас такая программа была до оккупации, о том, чтобы они открыли там центр по подготовке знания английского языка и сдачи английского языка для получения сертификата B1, B2. В результате Кембриджский университет обратился в посольство Украины в Лондоне, они нам переслали эти письма, мы переслали им ответы. Кембридж подтвердил, что они знают о санкциях против Крыма и Крымского федерального университета, и в результате создание такого центра сейчас организовывается на базе Таврического национального университета имени Вернадского в Киеве. Например, если взять Крымский федеральный университет, по моей информации, там иностранцев где-то человек 11 или 18 на весь университет. У меня есть еще один прямой показатель. Прекратила существование с 1 февраля кафедра РКИ, русский язык как иностранный, которая обучала иностранцев, поступавших в наш университет, русскому языку, с тем, чтобы они потом дальше могли учиться. Потому что не преподается никаким иностранцам русский язык, и это лучше всяких их официальных заверений говорит об истинном положении. Володимир Казарін розповів, що на материковій частині України нині діє програма, яка допомагає кримчанам, що отримали диплом в умовах окупації, здобути легальну вищу освіту. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Крим Реалії. 25 лютого Україна вшановувала пам'ять Лесі Українки. Лариса Косач, справжнє ім'я письменниці, народилася цього дня 150 років тому у Новограді-Волинському. Частину свого недовгого життя, Леся Українка померла у 42 роки, письменниця провела в Криму. Ще дівчинкою Леся Українка захворіла на туберкульоз кісток. Клімат Криму полегшив страждання вже молодої жінки. Вперше письменниця приїхала на півострів у 19 років, розповідає кримська історикиня Гульнара Бакірова. Нам известно, что она лечилась около месяца грязями, жила на частной квартире в Саках. Потом была Евпатория, и здесь Леся написала свое первое крымское стихотворение «Морская тишина». И оно начинается такими строками. «В час горячий, полудневый, выглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, це країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі». Тоді ж Леся Українка побувала в Бахчисараї, який надихнув її на вірш «Бахчисарайський палац». Гульнара Бекірова розповідає, що письменниця повернулася у Крим наступного року, у 1891-му. Ця поїздка принесла їй не лише фізичне полегшення та творче натхнення. Она переезжает в центр Ялты, и тут рождается цикл стихов «Крымские відгуки». Здесь она трудится над драматической поэмой «Эфигения в Тавриде». Конечно, такое значимое событие. Она здесь знакомится со своей такой большой любовью ее жизни, Сергеем Миржинским. Это красивый, скромный человек, мужчина, революционер, организатор политических кружков. Немного старше ее и так же, как и она, болен туберкулезом, и со временем их отношения переросли в сильную любовь. В марте 1901 года Сергей Миржинский умирает в Минске. Востаннє Леся Українка побувала в Криму у 1907-8 роках. Давайте послухаємо ще один кримський вірш Лесі Українки – «Хвилю», написаний у Євпаторії у 1908 році. Його читає виконавча директорка Українського центру міжнародного пен-клубу Тетяна Терен. Фрагмент відео зі сторінки Терен у Фейсбуці. «Хвиля йде, вал гуде, білий, смілий, срібний, дрібний, нападе. На сухеє баговиння, на розсипане каміння, білим пломенем метнеться, стрипнеться, скине з себе все, що ясне і гасне, хвиля смутна, каламутна, вже не ясна, вже не біла, відпливає посумніла, мов, до гробу. І з плачем до себе горне баговиння тьмяне, чорне, мов жалобу. І зітхає, і втихає, рине в море величезний, чезне. Чи вона йде до дна?»
Заходи з нагоди 150-річчя Лесі Українки відбулися й у самій Ялті, в окупованому Криму. Міські адміністрації планували покласти квіти до пам'ятника письменниці та провести круглий стіл. Андрій Щекун – активіст української громади Криму, який був змушений виїхати на материкову частину України. В розмові з Крим Реалії він звернув увагу на те, що в 2016 році російські чиновники Криму закрили на ремонт музей Лесі Українки в Ялті і досі його не відкрили. Звісно, проблеми до 2014 року, до періоду окупації, були. Але ці проблеми потихеньку, але вирішувалися. Якісь фінансування і давали з центрального бюджету України. І музей сам не закривався. До окупації в Криму відбувався щорічно всекримський конкурс «Змагаємося за нове життя», присвячений Лесі Українці. Під час цих конкурсів саме фіналісти, які переможці цих конкурсів, завжди була традиція відвідати в місті Ялта цей музей, щоб вони змогли отримати більше інформації від самих наукових співробітників цього закладу. А тим часом на материковій частині України презентували перше за останні 30 років повне видання творів Лесі Українки в 14 томах. Електронна версія у вільному доступі на сайті Українського інституту книги. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда «Крим Реалії». Зустрінемося наступного тижня. «Крим Реалії» – 20 хвилин про головні події на півострові.